Російська альтернатива для Німеччини. Маніфест німецьких правих популістів писали у стінах Кремля. Принаймні, так стверджують німецькі журналісти. Що це за документ і чому РФ хоче, щоб ультраправі набрали якомога більше голосів на виборах усіх рівнів? Про політичні розклади Німеччини та інтереси Росії розкаже Тетяна Логунова. Під диктовку Кремля німецька ультраправа партія «Альтернатива для Німеччини», яку давно підозрюють у тісних зв'язках з Росією, утрапила у новий скандал. Журналісти дізналися, російські урядовці брали участь у створенні нової програми політсили – маніфесту, з яким «Альтернатива для Німеччини», за задумом Кремля, мала піти на наступні земельні та федеральні парламентські вибори. Сенсаційне розслідування опублікували журналісти видання «Держпігель». Вони посилаються на інформацію західної розвідки і стверджують, півтора роки тому в Кремлі розробили нову концепцію для німецьких ультраправих. Усе заради підвищення рейтингів партії, яка виступає проти поставок зброї в Україну і за дружбу з Росією. Акцент у маніфесті зробили на внутрішню політику Німеччини. Мовляв, все погано, економіка занепадає, добробут та соціальна справедливість під загрозою, тож обирайте альтернативу для Німеччини. Розробити цей документ, за даними «Держпігель», політтехнологам доручив Сергій Кирієнко, перший заступник голови адміністрації Путіна. Що потім сталося із маніфестом, розробленим у стінах Кремля, достеменно невідомо. Представники партії від коментарів на цю тему відмовляються. Утім, журналісти проаналізували промови топових політиків від «Альтернативи для Німеччини» і з'ясували, що принаймні один із них, Бьорн Гьоке, у своїх виступах майже дослівно повторював цей документ. На зв'язках з Москвою політики від «Альтернативи для Німеччини» ловлять не вперше. Свіжий приклад – справа Петра Бестрона, депутата Бундестагу. Він нині балотується від ультраправих в Європарламент. Бестрон – фігурант проросійської мережі впливу. На початку квітня її викрили чеські спецслужби. За даними журналістів-розслідувачів, він отримував гроші від Росії за просування її інтересів готівкою та в криптовалюті. Сам депутат одразу заявив, що це неправда. Утім, колеги йому не повірили. Люди, що ви тут робите? Ви, пане Бистрон, не повинні сидіти тут, у німецькому Бундестазі. Проясніть ситуацію, викладіть факти на стіл і балотуйтеся в російську Держдуму. Там інтереси, які ви представляєте. Там ваше місце. Німецьких правих популістів підозрюють, до речі, не тільки в роботі на Росію, а ще й на її партнера – Китай. На минулому тижні поліція Дрездена заарештувала помічника депутата Європарламенту від «Альтернативи для Німеччини» Максиміліана Кра. Його підозрюють в шпигунстві на користь Китаю. Після цього скандалу рейтинги правих популістів в Німеччині різко впали. Історія з написаним у Кремлі маніфестом, впевнені політологи, викличе такий самий ефект. Тетяна Логунова, Вячеслав Фролов, подробиці. Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».